Синус-Хот – сила природи для вільного дихання носом. Президент Зеленський готує найближчим часом велику поїздку Європою. Агентство Bloomberg якраз повідомляє ймовірні деталі, обставини цього турне президента України. Мова йде про те, що у контексті якраз проведення Мюнхенської безпекової конференції Зеленський може відвідати декілька столиць західноєвропейських країн, аби закликати їх до більшої підтримки України в зв'язку з уповільненням фінансування з боку США. І от якраз джерела Bloomberg стверджують, що візити Зеленського мають відбутися в межах його участі в Мюнхенській конференції 16-18 лютого. І приблизно у цей час до конференції або після неї Зеленський може відвідати якраз Париж, Берлін, Мюнхен само собою. Ну і також обговорюють можливість візиту до Лондона. Тобто ключові українські партнери якраз на карті цього візиту президента Зеленського перебувають. Йде мова про Велику Британію, Францію і Німеччину, можливо, також кілька інших країн поруч, які вдасться в ході такого інтенсивного графіку президенту Зеленському теж відвідати, поспілкуватися із главами урядів та політичними елітами цих країн. Співрозмовники видання Bloomberg додають, що президент Зеленський також планує зосередитися на питаннях військової допомоги і підписати угоди про гарантії безпеки, над якими працює Україна зараз. Візити українського президента заздалегідь ніколи детально не анонсують з міркувань безпеки, тому поки що маємо такі дуже приблизні дані якраз із джерел, інсайдерських джерел Блумберга, які підтверджують якраз підготовку до такого візиту Офісу президента України та європейських партнерів. Ну і також, власне, минулого тижня медіа вже писали, що очікується третій від початку повномасштабної російської агресії візит президента Зеленського до Німеччини безпосередньо. От згідно з інформацією Тагешпігель, глава української держави планує відвідати Мюнхенську конференцію з питань безпеки і там виступити. Ну і, власне, із наближенням цієї конференції лунають різноманітні заяви від європейських лідерів стосовно переходу Європи до підготовки в зв'язку з можливою агресією Росії на країни НАТО, вже фактично нападу на країни НАТО. І от, зокрема, канцлер Німеччини Олаф Шольц вважає, що Німеччина і Європа загалом, не тільки Німеччина, але вся Європа має якнайшвидше перейти до великомасштабного виробництва зброї. Канцлер Німеччини на церемонії закладання нового заводу з виробництва боєприпасів якраз закликав перейти не лише от Німеччину, але й інші сусідні країни до виробництва оборонного обладнання, щоб Європа могла успішно стримувати агресора. Такі слова Шольца наводить видання CDF, і зважаючи, це телеканал провідний німецький, зважаючи на загрозу з боку Росії, Шольц закликав до підвищення темпів якраз виробництва зброї, боєприпасів у Європі. Отже, Шольц, очевидно, розуміє, що реальність змінилася, як лідер однієї з провідних економічних потуг Європи закликає інших брати приклад з Німеччини. Німеччина справді нарощує темпи виробництва і боєприпасів, і різноманітної зброї не лише для надання її Україні, але і для власного переозброєння, для безпеки Європи. Крім того, подібні заяви про те, що з Росією зараз абсолютно не можна мати нічого спільного, вести перемовин, тощо потрібно перемагати Росію на полі бою. Подібні заяви лунають і від інших європейських лідерів. Новообраний президент Фінляндії Олександр Стуб теж дотримується такої точки зору, і після свого обрання у цих перших виступах і промовах саме такі заяви фінський президент новообраний і зробив. Йдеться про те, що до завершення війни в Україні не може бути жодних відносин Фінляндії з Росією на політичному рівні. Крім того, зазначив президент Фінляндії, що зараз між Росією і Фінляндією контакти існують на рівні дипломатів, прикордонних служб, але це необхідний мінімум. На політичному рівні таких відносин немає, і наша політика щодо Росії проста, заявив фінський лідер.
дипломатичні офіційні відносини залишаються, оскільки вони необхідні, але відносин з РФ на політичному рівні немає і не буде, поки Росія не припинить війну в Україні. І за його словами, позиція Фінляндії щодо підтримки України в війні з Росією не зміниться і надалі. Я буду продовжувати лінію президента Саулі Нііністьо, запевнив новообраний президент Фінляндії, тобто зазначивши, що лінія попередника не зміниться, жорстка лінія щодо Росії. Ну і відповідно зазначив, що від агресії Росії страждає безпекова ситуація в Європі загалом. Вона суттєво змінилася, і тепер стабільність Фінляндії і безпека залежить від членства в Європейському Союзі і в НАТО безпосередньо. Ну ось такі заяви, власне кажучи, лунають із Європи.